Малювала картини, розмальовувала сільські школи. У мене дуже такий як театральний характер, і якщо б можливо було, то я б пішла б і в актори. Але моє призначення – художник, театральний художник – це дуже творча, дуже гарна професія, яку любиш цим серцем і душею. Мрію зробити декорації по петриківському розпису і поставити, може, яку національну казку або якусь виставу в такому розписі. 18 років художниця Олена Каравай працювала у Херсонському обласному академічному муздрамтеатрі імені Миколи Куліша. Через повномасштабне російське вторгнення в лютому 22-го виїхала на Хмельниччину і робить сценічні декорації у Хмельницькому обласному академічному муздрамтеатрі імені Михайла Старицького. Тут на неї чекала зустріч, яка нагадала про дім. Про це і не лише розповість сама художниця. Вітаю. Вітаю вас. Ми з вами перебуваємо у творчій майстерні. А як поміж собою називають це приміщення митці? Наші митці називають це декораційним цехом. Ми тут відтворюємо декорації, працюємо, малюємо. Декорації ми робимо із металу, із дерева, із різних матеріалів. Бутафоримо, розмальовуємо і робимо костюми. Я завжди мріяла працювати в театрі і вчилася для цього 8 років, щоб тільки працювати в театральному мистецтві. А звідки ви берете натхнення? Натхнення я беру зі своєї творчості, тому що я люблю свою роботу. Як сказав Челентано, я люблю свою роботу, і то у мене нема відпустку, так і у мене. Я роблю, можу навіть без відпустка робити, тому що саме головне для мене – це робота. У мене дуже такий як театральний характер, і якщо б можливо було, то я б пішла б і в актори. Але моє призначення – художник, і Господь мені дав цю професію, напевно, не даром. Наскільки ваші особисті якості вам допомагають творити як художнику? Театральний художник – це дуже творча, дуже гарна професія, яку любиш цим серцем і душею. І мій характер допомагає мені творити, тому що я думаю, що я творча людина, трохи наївна, трохи скромна, але така, як є. Пригадайте, будь ласка, свої перші декорації, до якої вистави тоді готувалися. Ой, це було 18 років назад, і моєю першою роботою була вистава «Жар кохання на лоні природи». Я працювала з народним художником тоді Балашем Віктором Григоровичем. Він мені давав завдання, я їх успішно виконувала. Над цією виставою ми працювали 4 місяці. І коли прийшла пора дивитися вже цю виставу, я прийшла як глядач. І навіть боялася подивитися на свої декорації, як воно виходить на сцені. Мені так було якось ніяково, але на слідуючий день я прийшла, і мене похвалили дуже гарно. І я зрозуміла, що я на своєму місці. Через повномасштабне російське вторгнення ви були вимушені переїхати з рідного Херсона. Залишили свій дім, залишили свою роботу. Як це було? Коли ще до війни, за неділю, за 2 дні, ніхто навіть і не помишляв, що почнеться така потужна війна. І казали люди, але деякі казали, дуже мало казали людей, що почнеться війна. Ну, я якось не вірила. Але коли перві вибухи пролунали на аеродромі в Чорнобаївці, то я зрозуміла весь страх, відчула, що це не так просто. І чомусь я так мобілізувалась і почала спасати своїх дітей. Діти не хотіли виїжджати. Ми ще остались на сутки, ховалися у підвалі 8-етажного дому. Через 2 дні той підвал розстріляли. Слава Богу, ми вже тоді в'їхали. І вирішили їхати на Хмельниччину. І на слідуючий день ми виїхали. Спочатку займалася своєю творчістю, малювала картини, розмальовувала сільські школи,
Потім пішла робити в маленькому городочку, пішла робити в сільський клуб. Там я їм розмальовувала декорації, теж робила всякі гарні сценарії. Я там розмальовувала гільзи, які продавалися, і ці кошти йшли для ЗСУ. Розмальовувала вази, які продавалися, і теж кошти йшли для ЗСУ. Потім я вирішила вже йти по своїй стезі, по своєму театральному мистецтву, так як я трохи перерив у мене був в моїй роботі, але я зараз встановилася знову на своє ж місце і роблю по своїй професії, тільки змінила місце дислокації, так сказати. Знаємо, що коли ви прийшли до Хмельницького театру, на вас чекала тут зустріч, яка нагадала вам про рідний дім. Так, в 2009 році ми своїм потужним колективом Херсонському обласному академічно-музичному драматичному театрі імені Миколи Куліша робили таку виставу «Дуже проста історія». Перед цим приїжджав молдавський муніципальний театр і привозив нам цю виставу. Нам дуже сподобалось, і ми всім колективом вирішили поставити в нашому Херсонському театрі цю виставу. Ми почали працювати, робили із пенопласту звірів в натуральну величину. Це була корова, лошадь, петух, собака і свиня. І я вирізала корову, і я її довго, звісно, вирізала, бо вона була в натуральну величину. І навіть ми з нею, коли я її робила, то ми з нею прям так зріднилися, що я їй дала кличку Зорька. І коли я її вирізала, то просто як полюбила, як наче якась вона особиста жива істота. І коли я прийшла в Хмельницький академічний театр працювати, то я дивлюся, моя Зорька тут стоїть. Я її питаю: «Зорька, як це? Ти теж тут?» А вона мені каже: «Це я тебе сюди привела». Скільки часу вам знадобилося, щоб тоді зробити таку Зорьку? Тоді ми робили, я не пам'ятаю вже, але місяці 2-3, це точно. У Хмельницькому театрі ви працюєте кілька місяців. Так. За цей час вже є готові декорації? Так. За мій час вже вийшло 3 вистави. Перша вистава EDC, друга вистава у нас проводилася в холі, там зробили нову сцену, і це робилося для людей з інвалідністю. Вона розповідає про війну, про 3 жінок, у яких син, чоловік у лавах ЗСУ. Зараз 3 виставу робимо «Назар Стодоля». Це буде дуже велика, потужна вистава. Ми робимо дуже великі, гарні декорації. Попрошу вас, будь ласка, детальніше розповісти про вашу роботу художника над цими декораціями. Власне, що ви робили, що показували і яке значення ці всі декорації мають для вистави? Там буде велика церква стояти посередині сцени. Ми її спочатку обґрунтовуємо, красимо, потім ще розукрашуємо, робимо бутафори, і як колокола робимо самі, і всякі бутафорські речі теж виготовляємо. Ось такий обширний спектр роботи, а що вам найбільше до вподоби з усього цього? Ви знаєте, якщо любиш свою працю, то мені щоб не дали, я все люблю. До мене приходить художник-постановщик і каже: «Зроби те, зроби і це, і те». Я роблю те, що мені скажуть, і з любов'ю, і з бажанням, тому що я люблю свою роботу, професію. Робота художником у театрі – це ваша мрія, яка вже здійснилася. А чи мрієте зробити декорації до якоїсь вистави, до якої ви ще не робили? Так, я мрію, я вмію петриківський розпис дуже розмальовувати і мрію зробити декорації петриківському розпису і поставити, може, яку національну казку або якусь виставу в такому розписі. Можливо, є якась картина, яку б хотіли намалювати для себе? Так, у мене є багато ідей, але буває, що за певних обставин не завжди
зрозумієш і зробиш те, що хочеш. Да, у мене є і письменницька така діяльність, яку я хочу написати і картину до неї, і написати книгу про свою бабусю, як вона в 1902 році народилася і її підкинули в чужу сім'ю. І та сім'я взяла цю дитину для того, щоб на той момент царський режим давав за сироту дуже багато грошей, таку багату пенсію. І її взяли, там було четверо дітей, але її взяли. Ну, виховували її, наскільки вона родилася, її замотали в мішок, в пелюнка з мішка. І заміж вона в 17 років виходила, у неї було плаття теж із мішка. І для того, щоб прожити, вона крала їсти, бо їй їсти просто не давали. І на уроках, коли вона ходила в школу, то вона заробляла на їду тим, що рішала задачі багатим дітям, і так вона кормилася. От таку книгу я хочу написати. А якою бачите картину до цієї книги? Що б хотіли зобразити, які фарби використати? Поле. Стоїть жінка і одягнена у мішковині. У неї платок з мішковини, у неї плаття з мішковини. І вона руки простягає до неба. І в руці у неї з одної сторони в неї сонце в руці, а з другої сторони у неї місяць, і вона простягає до Бога руки і каже: «Господи, прости мене за мою таку долю». На вашу думку, яке головне призначення художника? Яке головне призначення художника – робити світ кращим, щоб люди були добріші, не сварилися, щоб не було війни. І наша головна ціль – показати людям, що в себе люди розвивали радість, відчуття щастя. І щоб ми на цій землі були щасливими, добрими і хорошими, і гарними.